Ученый мир Крымского ханства невероятно многогранен, особое место занимают философы. После себя они оставили фундаментальные труды, которые, увы, в силу исторических обстоятельств не сохранились в самом Крыму. Львиная доля рукописей хранится в современной Турции, а также в библиотеках и архивах США, Саудовской Аравии, Сирии, Египте, Германии, и лишь самая малая часть выявлена в Украине. Но кто были эти люди? Где жили? О чем думали? Какова была их жизненная позиция и почему они избрали для себя путь Созидателя? Чтобы ответить на эти вопросы, собрать в единый каталог имена и труды крымцев, живших и творивших в период Великой Орды и Крымского ханства, необходимо посвятить этому значимый отрезок своей жизни. Сегодня мы уже знаем, что большинство из этих людей занимали высокие посты и должности. Они оставили глубокий след в истории своей страны, но не только как дипломаты, политики и судьи, а как ученые, чьи бесценные труды проливают свет на мировоззрение прошлых эпох и восполняют пробел истории религии всего Северного Причерноморья и Крыма. Особую ценность имеют биографии ученых. Сегодня мы остановимся только на 7 личностях, которые были известны далеко за пределами своей родины. Это Мухаммед аль-Карыми, Шараф ад-Дин аль-Карыми, Ахмед аль-Карыми, Ибрахим аль-Карыми, Абуль-Бака аль-Кафауви, Мухаммед аль-Кафауви и Мухаммед аль-Аккермани. Сегодня мы отправляемся на запад нашей страны, в город Острог, где живет и работает один из таких людей – ученый Михаил Якубович, автор книги «Философская мысль в Крымском ханстве». Именно этот человек проявил большой интерес к вышеперечисленным личностям, изучив их биографии и труды. Тема ученых Крыма невероятно интересна, но и в то же время мало известна широкой аудитории. Свое начало она берет со времен Великой Орды, более известной в историографии как Золотая Орда. В первой половине XIV века становятся известны такие личности, как суфий Ахмед Абу аль-Аббас аль-Карыми. По ряду причин он покинул Крым и поселился в Дамаске. Здесь же его сын Шамс ад-Дин Мухаммед аль-Карыми получил образование и стал известным ученым. Шамс ад-Дін Мухаммед аль-Каримі народився близько 1320 року в Дамаску у родині Ахмеда аль-Каримі, вихідця із Крима. Там же в Дамаску отримав початкову освіту, уже з ранніх років був досить знаний і щойно переїхавши до Каїру в межах однієї тієї ж держави, Мамлюцького султанату, він отримав там посаду судді військового каді Аскера і згодом, пробувши певний час на цій посаді, залишив її, щоб усамітнитися для релігійної і духовної діяльності. Зокрема, він переїхав до Єрусалиму і там у старому місті заснував так звану Завію або обитель, де він і жив до самої смерті у 1387 році. Власне, у нього було чимало учнів, і які про нього згадували в дуже позитивних тонах.
По-перше, він був відомий тим, що викладав хадіси, тобто це пророчі перекази, які формують друге джерело ісламу. Окрім того, у нього було ще чимало поетичних рядків, і серед цих поетичних рядків є надзвичайно такі цікаві і епіграми, і відповіді, і навіть певні повчальні історії. Навіть є описи більш пізні його діяльності, він прославився тим, що власне демонстрував певні надзвичайні якісь здібності, зокрема приписують йому навіть певні чудеса, так звані карамати. Ось. Ну і в подальшому ця мечеть і ця його обитель, яка досі відома в Єрусалимі, вона стала місцем для відвідин дуже багатьох, і вона зберіглася до наших часів. Фактично, після Шамс-ад-Діна Мухаммеда аль-Керемі лишився його син, який теж був відомий, а потім його онук і правнук, і усі вони були дуже відомими людьми в Єрусалимі. Тобто він заснував цілу династію, і в дуже багатьох середньовічних арабських джерелах згадується саме як великий шейх, носій, власне, і традиції переказів оцих хадісів, і, крім того, людина з високими духовними здібностями. Что сегодня мы знаем об ученом Шараф ад-Дин аль-Кареми? Да по сути ничего, если не считать отрывочных сведений, что он родился, жил и творил в Крыму во второй половине XIV века и выступил автором содержательного комментария к философскому трактату среднеазиатского теолога ан-Насафи под названием «Манар аль-Анвар». Однако под влиянием бурных политических событий на родине был вынужден покинуть Крым и эмигрировать в соседнюю Османскую империю. Шараф ад-Дін аль-Керемі народився у другій половині 14 століття в Криму і навчався у такого знаного середньоазійського вченого, як Хафіз ад-Дін ібн аль-Баззаз, котрий з 1402 по 1404 рік викладав у Криму цілу низку дисциплін, починаючи від ісламської доктрини і закінчуючи ісламським правом. Там же у Криму Шараф ад-Дін аль-Керемі почав писати перші свої роботи, і, зокрема, відома його праця «Манар аль-Анвар», «Маяк світочів», яка стосується викладу принципів ісламського права та є коментарем до іншої роботи. Варто зауважити, що коментарі в той час були дуже популярними. Але що цікаво, у 1407 році Шараф ад-Дін аль-Керемі звершує паломництво до Мекки, і на шляху до Мекки він зупиняється в Дамаску і показує деяким вченим цю працю. Вони були настільки зацікавлені нею, що попросили його навіть зробити декілька копій. І він зробив декілька копій з них, і ця праця розійшлася по всьому ісламському світу. І зараз її можна зустріти, ці рукописи, в бібліотеках дуже багатьох країн. Згодом Шараф ад-Дін аль-Керемі повернувся до Криму, пробув там певний час і виїхав до Османської імперії, де і завершив свої роки. Його праця містить дуже цікавий виклад принципів ісламського права саме в тому аспекті, що тут наводиться дуже багато критичних думок. Тобто він розбирає найбільш складні питання, і причому в багатьох із них він є цілком самостійним. Це показує його дуже глибоку ерудицію, обізнаність із першоджерелами ісламського права, із доробком інших вчених. І ця його праця, вона значною мірою була новаторською для тих часів, новаторською в тому сенсі, що вона містила, окрім суто правової, ще і глибоку філософську термінологію. Тобто він, наприклад, формулює питання добра і зла в правових принципах. Тобто в такому поясненні, в якому багато авторів лише частково зачіпали ці питання. Зараз ця праця опублікована, з нею працювали деякі дослідники в Саудівській Аравії, і постать Шарафа ад-Діна аль-Керемі привертає увагу все більшої і більшої кількості дослідників. Ученый Ахмед аль-Кареми был учеником Шарафа аль-Кареми. Родился он в Крыму, так же, как и его наставник, около 1436 года покинул крымский Улус-Юрт, где в эти годы разворачивалась борьба за власть между наследниками великого Кагана Чингисхана.
Вся эта ситуация пагубно повлияла на духовный мир еще не ханства, но уже и не Джучиева улуса. В Османской империи карьера Ахмеда аль-Карими стремительно пошла вверх. Здесь он преподает в престижных медресе и много работает. Ахмед бін Абдалла аль-Каримі народився у Криму і був ученим Шараф ад-Діна аль-Каримі. Свій час він написав чимало праць і головне своє завдання вбачав у поєднанні філософії, тієї філософії, яка була успадкована ісламським світом від давніх греків, із ісламським містицизмом. То що було нового в його праці, це спроба саме такого поєднання, створити гармонійну картину світу. Є багато рукописів, близько 8, це його оригінальні праці, з яких було зроблено чимало копій. І перший його період, перші приблизно 20 років він працював у Криму, а згодом емігрував до Османської імперії, де опинився у медресе міста Мерзіфон за особистого сприяння відомого османського діяча, власне, завойовника Константинополя, султана Мехмеда Фатіха. І ось лишився його діалог із Мехмедом Фатіхом на тему того, чому Ахмед аль-Каримі залишив Крим. Говориться, зокрема, таке, з його слів. Тривалий час у Криму було багато вчених, благочестивих та гідних людей. Говорили навіть, що там було 600 муфтіїв і 300 вчених, які писали власні праці. Та з'явився візир, який став принижувати й ображати вчених, а вони були немов серце країни. Він зруйнував їхнє становище, тож вони й розбіглися. А коли хвороба вражає серце, вона розходиться по всьому тілу. Ці слова відображають міжособиці, які відбувалися у Криму в період 1420-1430-х років, аж до приходу до влади Хаджі Гірая і встановлення, власне, Кримського ханства. Ахмед аль-Каримі лишив по собі велику спадщину і, серед іншого, також був автором тлумачення на тлумачення Корану. Це було в той час нормальною практикою. І, зокрема, він опрацьовував таке відоме тлумачення Корану, автором якого був Аль-Байдаві. Воно було одним із перших у Османській імперії, і також лишилися свідчення, що до Ахмеда аль-Каримі зверталося дуже багато османських вчених із проханням дати рецензію, дати відгук на їхні праці. Тобто, приїхавши з Криму, він одразу зайняв там надзвичайно високе становище і швидко здобув собі слави одного з найвизначних учених свого часу. В XVI веке он вошел в историю как татарский шейх Ибрагим аль-Карими, автор теоретического труда «Школы и медресе». Он стал первым в ханстве составителем комментариев к Корану. Родился в степи среди нагайцев Крымского ханства. В юности был отправлен в Бахчисарай, где окончил престижное Зинджирлы медресе. В этот же период он становится приближенным крымского хана Девлета Гирая I. Ібрагім бін Хак Мехмед аль-Каримі народився на початку 16 століття, десь у степовому Криму. Невідомо де саме, але освіту, очевидно, що він отримав у Зинджирлі медресе. А згодом відбув на навчання, як це в той час було популярно серед кримських татар, до Константинополя, до Стамбула і до Болгарської Софії, на той час теж частини Османської імперії. Власне, вважається, що поїхав він на навчання, побачивши у вісні свого шейха, а ним був Меркез Ефенді, відомий наставник Сулеймана Кануні, османського султана. І певний час Ібрагім бін Хак там навчався, а згодом знову повернувся до Криму, де був у дуже добрих стосунках з Девлет Гіраєм. Але після смерті Девлет Гірая він змушений був залишити батьківщину і вже до самої смерті жив у Стамбулі. Там останні роки його життя проходили в обителі Кучук Ая Софія, це Мала Ая Софія, відоме місце в Стамбулі, мечеть і теж обитель Софійська. Написав він декілька праць, серед них «Подарунки всемилостивого Бога», така досить велика праця, майже 400 сторінок,
де він виклав учення свого суфійського шляху, свого суфійського тарікату. Дуже цікаво, що в цей же період він був близьким приятелем і навіть наставником султана Мурада III, якого неодноразово згадує у своїй праці. І його доктрина – це була спроба духовного пояснення Османської імперії, її розвитку, відкриття нових територій. Він навіть робив там певні передбачення, робив певні пояснення. Ну і що найбільш цікаво, це його доктрина сходження, духовного сходження, духовної подорожі душі і її повернення з вищого стану знову до нижчого, але вже в такому просвітленому стані. По суті, це дуже хороший виклад ісламської психології. Ця праця, на жаль, досі лишається рукописом, але автори тих часів і кінця 16-го і початку 17-го століття, вони непогано навіть і так відгукуються про самого Ібрагіма аль-Керемі, а ось його учень Бакр бін Расуль аль-Кефеві навіть повернувся до Криму і до самої смерті мешкав в Кафі. Так само, як і син Ібрагіма аль-Керемі, Афіф ад-Дін Ефенді. Тобто зв'язок з батьківщиною, попри перебування в Стамбулі, він не втрачав. І його спадщина, вона дуже цікава взагалі для розуміння не тільки науки і філософії тих часів, а і того, як самі кримські автори осмислювали Крим, його історію, його значення і місце в ісламському світі. XVII век стал не только золотым периодом сильных правителей Крымского ханства, он также дал стране и всему тогдашнему миру целую плеяду ученых, чьи труды сегодня пользуются большой популярностью в вопросах мусульманского права и теологии. Одним из таких людей стал Абуль-Бака аль-Кафауви, крымский татарин из Кифе. Родился он около 1618 года в семье муфтия Мусы Шарфа Эфенди, который принадлежал к сиитам, потомкам самого пророка Мухаммеда. Абуль-Бака аль-Кафауви, учений 17 століття, належить до найвизначніших ісламських релігійних авторитетів Кримського ханства. Народившись у Кефе у родині Муси Шарафа Келемі, відомого муфтія і одного з будівничих феодосійської мечеті, відомої і донині, Абуль-Бака аль-Кафауви продовжував свою кар'єру у Османській імперії, зокрема на посаді судді у місті Філібе. Це Пловдив, сучасна Болгарія, але адміністративна робота не дуже його цікавила, в нього виникли там деякі труднощі, і він переїхав до Стамбулу, зокрема невеликого містечка Істінія, яке вже зараз є частиною Стамбула, район Стамбула, і там зайнявся науковою діяльністю. Зокрема, він перебував у дуже хороших стосунках із Мустафою Пашою, великим візиром Османської імперії, якого було, як відомо, страчено після невдалої облоги Відня. І ось саме для Мустафи Паші він написав свою працю «Китаб аль-Кулліят». Це книга загальних понять, величезна енциклопедія, яка містить понад 3000 термінів філософських, наукових, релігійних. І ця робота видавалася неодноразово у Стамбулі, у Тегерані, у Дамаску. Фрагменти перекладалися іншими мовами. Можна навіть сказати, що це найвідоміша праця кримського автора. Наразі її використовують і ті, хто вивчає арабську мову, ті, хто вивчає певну термінологію, дослідники-сходознавці і так само релігійні вчені. Дуже багато у працях вчених 18-19 століття, причому вчених, які жили дуже далеко, навіть не в Османській імперії, можна знайти цитати з цієї праці. Вони наводили значення певного поняття саме на основі ось цієї енциклопедії Абуль-Бака аль-Кафауви. Взагалі, можна його навіть чимось порівнювати із Дені Дідро та іншими енциклопедистами європейськими свого часу. Інше питання, що Абуль-Бака аль-Кафауви був прихильником релігійної традиції і писав про релігійне значення своєї праці, в той час, як європейський енциклопедизм тримався світських і навіть секуляристських підходів. Мухаммед аль-Кавауфи
и сегодня еще остается одним из малоизвестных ученых-философов из Крымского ханства. Родился он в Кефе и, согласно его приставке «сиит», происходил из семьи потомков пророка. А между тем, этот человек сделал свою карьеру в Медине и до самой своей смерти являлся кадием Иерусалима. Собственно, здесь он и умер. Мухаммад Аль-Кафаві походив із Кефе у Криму, належав до роду нащадків пророка, так званих саїдів, і, на жаль, його біографія відома дуже слабко. Освіту він отримав десь у Криму, потім у Османській імперії, перебував на деяких адміністративних посадах, зокрема, свій життєвий шлях завершив 1751 року на посаді кадія у Єрусалимі. Це всі біографічні дані, які про нього є. Але праць, які він залишив по собі, їх є більше 50. І серед них є навіть такі фундаментальні, як тлумачення на одну працю Аль-Абгарі, яка називалася «Настанова у мудрості». Ця праця «Настанова у мудрості» була своєрідним філософським підручником у добу, починаючи з 12-го і закінчуючи 17 століттям. Тобто в так званий посткласичний період розвитку ісламського світу, те, що пішло після середньовіччя, нею зачитувались, на неї писали багато коментарів. І ось саме коментар Мухаммада Аль-Кафаві, він став настільки відомим, що вже в 19 столітті, коли почався активний розвиток книгодрукування в Османській імперії, цю працю навіть опублікували. Ну, а рукописних різних джерел, які лишив по собі Мухаммад Аль-Кафаві, їх є надзвичайно багато. І це праці, які стосуються логіки, праці, які стосуються ісламської доктрини, праці, які стосуються граматики арабської мови. Що вирізняє Мухаммада Аль-Кафаві? Він також належав до числа так званих кадізаделітів, реформаторського руху в Османській імперії, які виступали проти суфізму, проти різних нововведень в іслам. І ось тому високо цінували деякі послідовники цього реформаторського руху його спадщину, хоча при цьому він багато в чому залишався вірним таким класичним науковим підходам, які були усталені ще у ісламському середньовіччі. В отличие от предыдущих ученых и авторов, которые были связаны с Крымом, Мухаммед Аль-Аккермани происходил из провинции Крымского ханства Буджак, города Аккерман. Его персона была довольно значима, и в 1753 году мы видим Мухаммеда Аль-Аккермани в должности судьи города Измир, а спустя 5 лет его переводят в Каир. Мухаммад Аль-Аккермані, вихідець із сучасного Білгорода-Дністровського, що на Одещині, народився близько 1070 року і зробив дуже хорошу кар'єру. Певний час він навчався в Стамбулі, згодом став суддею в Ізмірі, потім у Каїрі. Ну а наприкінці життя переїхав до Мекки, де був суддєю за ханафітською релігійно-правовою школою. Це дуже висока посада на той час, тому що судді всіх релігійно-правових шкіл для того, щоб виносити якісь суттєві рішення, консультувались саме у судді ханафіта. Тобто це посада, на яку призначали людей, гідних довіри від самого османського султана. Чим цікавий Мухаммад Аль-Аккермані, він написав дуже багато праць. Відомо понад 60 його праць, і вже чимало були видані в 19 столітті. На відміну від інших мислителів кримських, він дуже скептично ставився до суфізму, навіть критикував його у своїх працях, був прихильником раціоналізму, але дав у деяких своїх роботах цікаві пояснення складних проблем. Наприклад, проблеми свободи волі і ідеї божественного передвизначення. В ісламі він зробив таке обґрунтування у одній із своїх праць, що воно стало ледь не загальноприйнятим в ті часи, і відомо кілька сотень копій цього рукопису, де він обґрунтував цю ідею.
Ось. Ну і крім того, він же робив деякі переклади класичних арабомовних творів на османську мову, тобто розумів, що вже з'являються нові традиції філософські в ісламському світі, традиції національні, але теж, до речі, не втрачав зв'язку із батьківщиною. Попри те, що він не повертався вже до Керману, дехто з його учнів, відомий як Муртаза Ефенді, переїхав з Стамбулу до Буджаку, до Єдісану і навіть написав деякі свої праці. Ну і відомі рукописи Мухаммеда Аля Кермані, які були переписані конкретно в Криму. Несмотря на то, что большинство ученых-мужей Крымского ханства стали судьями, учителями, духовными наставниками за пределами своей страны и большинство своих трудов написали вдали от Крыма, они никогда не теряли связи с родиной. И, возможно, сегодня можно с уверенностью сказать, они – бесценный пласт крымско-татарского духовного наследия. Кримський улус Золотої Орди та згодом Кримське ханство лишили для нас дуже багато імен. Це імена сотень учених і сотень написаних ними праць, які на сьогодні розкидані по бібліотеках як країн Заходу, так і ісламського світу. Серед цих авторів були і видатні мислителі, і правознавці, і фахівці із різних мов, і поети, і релігійні апологети, і знавці Корану, Сунни та інших релігійних наук. Їхні праці викликали дуже значний резонанс у свій час. У цих учених навчалися інші учені, тобто наукові традиції продовжувалися і вони розвивалися в даному випадку у дуже тісному зв'язку між самим Кримом і іншими регіонами ісламського світу. Може виникнути питання, чому так сталося, що дуже багато вчених переїздили до інших теренів. Насправді відповідь тут дуже проста, тому що в той час подорож у пошуках знання, так звана рихля фі талабуль ільм, була складовою посткласичної ісламської культури, коли ті чи інші вчені намагалися не лише здобути нові знання, а зробити свої праці популярнішими, а й знайти собі нових учнів. Це була своєрідна академічна мобільність. І саме завдяки цьому розвивалися наукові традиції, відбувався інтенсивний культурний обмін. Разом із тим, навіть перебуваючи у інших країнах, це і Османська імперія, і до того ще Мамлюцький султанат, ці вчені залишали свій зв'язок із батьківщиною, часто туди переїжджали їхні діти, їхні учні, вони були носіями відповідного прізвища топонімічного Аль-Керемі або Аль-Кефеві, або навіть траплялися Бахчисараї з Бахчисараю, Савхаті з Савхату і багато інших. І в своїх працях, наприклад, уже згаданий Ібрагім Аль-Керемі, дуже часто навіть посилалися на Крим, визначали те місце, яке Крим та Кримське ханство грало у розвитку тогочасного ісламського світу. На самом деле ученых, философов, теологов, писателей, правоведов с крымско-татарскими корнями, начиная с 15 по 18 век, было гораздо больше. В силу различных обстоятельств одни покидали страну гераев, другие же оставались на родине. Их имена знал весь тогдашний мусульманский мир, и сегодня их труды еще ждут своих исследователей.